тіньок. Тарфун якийсь тарфун? Я не знаю, який там тут берег, Yeah.
Туда по трасі, це багато не знає краще. Вони 6 кругів будуть. Це самі сильні. Ви фінали пішли. Не то, що воно. 56-й готується.
сіті. Треба то тут ці поля ставити. Так, Маруся. Він уже четвертий пол. Thank you.
смаколиків. Дякую, ми його вже не їм. Мілкобуди, це так. Трохи техніку. Так, я буду на столе.